управлінні поліції Волині ДБР проводить обшуки. Ситуація біля кордонів пропуску досі напружена. Чоловік не пішов до армії, бо злякався. На Волині випробовували нові дрони для ЗСУ. Час новин на телеканалі «Аверс». Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У війні з російським агресором загинув житель Рожища Олександр Ханов, сержант 60-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України 1977 року народження, загинув 21 лютого у районі населеного пункту Терни Лиманської громади на Донеччині у результаті ворожого скиду гранати із безпілотного літального апарата. Траур за загиблим героєм триватиме 3 дні. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. На Херсонщині під час ракетного удару з окупантів загинув військовослужбовець Василь Клец із села Красів. Про це повідомляє Горохівська міська рада. Його молоде життя обірвалося у 33 роки. Про зустріч загиблого та чин похорону повідомлять додатково. І ще не встигли оговтатися від звістки про загибель одного захисника, як знову у Підгайцях на прапорах чорні стрічки. Стало відомо, що герой Андрій Рандюк, який довгий час вважався зниклим безвісти, загинув. Прощатися із героєм прийшло ледь не усе село. Мої колеги продовжать. Оркестр, жовто-блакитні квіти та сльози на очах людей, що стоять навколішки. Сьогодні підгайці плачуть за своїм полеглим земляком Андрієм Рандюком. Від будинку його пішою ходою востаннє супроводжували до місцевого храму. Односельчани розповідають про нього лише хороше. Кажуть, був неймовірною людиною. Дуже хороша дитина була, я його так добре не знав. Батька я дуже добре, бо ми працювали разом. А при нього можна сказати, що все добре, хороший хлопець, спокійний. Така біда сталася, що загинув. Хай йому там буде земля пухом. І ми всі, все село вийшло його провести в останню дорогу. Дуже добрий був. Втрата велика для села, для батьків особливо, і для всієї України зрештою, бо тільки такі нас бережуть і захищають. Хай йому там буде царство небесне. Побратими загиблого Андрія розповіли, що до служби в Збройних силах чоловік працював різноробочим, мав золоті руки, займався будівництвом. Власної сім'ї герой не встиг створити, проте мав 3 племінників, яких дуже любив. Мої племінники. Одна, сама старша, він її любив називати Ливенятку. І ще дівчинка, одна і хлопчик. Дуже важко, коли країна, коли друзі, родичі втрачають таку дитину. Він був дуже доброю людиною, дуже добрим товаришем. Мої хлопці, в мене 2 сини, товаришували з ним. Він дуже часто в нас бував. Тільки хороші слова. Царство йому небесне, вічний спокій. Сусідка загиблого Андрія розповіла нам, як надіялась, що він повернеться додому живим і з перемогою, адже сприймала його як власного внука. Я занесла йому ангела-хранителя, іконку і хрестика. І кажу, нас синок, він діяв. А тут за якийсь час і розбився. За короткий час літом його там розірвало він. Я думаю, Господи. Ну, за що? Ще прощались, кажу, дай Бог мені, кажу, теж дожити, щоб тебе встріти з перемогою. Чоловік воював ще з 2014 року. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він був у Німеччині, але приїхав і, не вагаючись, пішов на фронт. Я завжди казала Андрієві, що коли сміється Андрій, то сміється цілий світ. Через те, що в нього була дуже гарна посмішка, дуже красива. Хлопець, який воював з 2014 року. Був у важких боях, не боявся, доброволець. І так до 23-го року він своє віддав життя, свій стук і серця за нас всіх.
Старенькі батьки залишилися без сина, прощалися з героєм у Свято-Михайлівському храмі села Підгайці. Священник особисто знав загиблого, адже неодноразово возив допомогу на схід і безпосередньо туди, де перебував Андрій. У своїй проповіді згадує, як захисник зустрічав його по приїзду і якою хорошою та чуйною людиною він був. Пам'ятаю тоді, коли востаннє ми до них приїжджали на схід, Андрій особисто нас зустрічав. Незважаючи на те, що десь неподалік бахало дуже голосно, хлопці впевнено почували себе і посміхалися. Оце фото, на якому зараз він зображений, це саме з тієї поїздки. Це саме вона витягнута із того останнього нашого перебування там, як ви бачите, під обстрілами, але він посміхається. Ось таким він був при житті. Сьогодні і небо плакало, коли проводжали загиблого захисника в останній путь. Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі села Підгайці. Доземний уклін та вічна шана герою, який віддав своє життя за наше мирне небо. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі. У Камені-Каширському віддали останню шану загиблому воїну Олександру Біруку. На колінах із прапорами і свічками жителі громади зустріли сьогодні уночі свого героя. Сьогодні ж полеглого військовослужбовця провели в останню путь. Чин літії за загиблим відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Камені-Каширському. Поховали бійця на центральному кладовищі. Нагадаємо, життя солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання 19 лютого в Запорізькій області. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана всім полеглим землякам. Луцький міський голова Ігор Поліщук разом із окремими депутатами відвідав наших захисників на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дрони, старлінки, маскувальні сітки, інструменти, антидронові рушниці, а також багато іншої допомоги привезли військовослужбовцям. А ще автомобіль, придбаний за кошти працівників міської ради. У головному управлінні поліції Волині сьогодні відбуваються обшуки. Цю інформацію ми дізналися із власних джерел. Відомо, що там працюють слідчі Державного бюро розслідування. У поліції підтвердили, що до них несподівано завітали ДБРівці, а ось у ДБР поки жодних коментарів не дали. Дійсно, у приміщенні головного управління Національної поліції Волинської області перебувають працівники ДБР, але коментувати їхні дії ми не можемо, тому за більш детальною інформацією звертайтеся до Державного бюро розслідування. Польські фермери продовжують блокувати пункти пропуску, зокрема Дорогуський Годин і Устилук-Зосин. Заблоковані також і Угринів, Рава-Руська, Шугині та Краківець. На пункті пропуску Ягодин поляки вмикають звуки сирени для українців на кордоні. Ну а на залізничній станції Дорогуськ хтось висипав на землю українську сільгоспродукцію. Невідомі особи відкрили три зерновози із ріпаком, які їхали транзитом до Німеччини. Загалом ситуація на кордоні з Польщею залишається напруженою. Однак на митниці сподіваються, що політикам вдасться домовитися і знайти компромісне рішення. Вночі трохи більше, ніж зазвичай в останні дні, взяли на імпорт вантажівок із Дорогуська. Нас, пам'ятаєте, з 18 числа трафік тримається приблизно на рівні 50, а власне цієї ночі взяли 70, ну трохи більше. З урахуванням щоденних у нас знову вийшло сотня. Але цього все одно мало. Нагадую, що відповідно до меморандуму у нас за добу мало би в'їжджати 600. По 6 діб вже повністю припинений пропуск на виїзд з України вантажних транспортних заходів у Ягодині. Продовжує зростати черга в Устилузі на в'їзд до України. Сьогодні там стоїть вже 100 бусиків. Розкішний маєток, дороге авто, обіди у ресторанах. Ні, то не із дня життя ескортниці, а допомога для переселенця, який став не просто колегою, а другом, для якого нічого не шкода.
Мова про заступників губернатора Волині Сергія Мовенка і уже нині звільненого Юрія Гупала. Саме завдяки друзям Гупала Мовенку на Волині прекрасно живеться у розкішному будинку, у додачу до якого йде і дороге авто. Прокляття, щоб ти жив на одну зарплату. Схоже, для заступника губернатора в Волині Сергія Мовенка не таке вже й страшне. Йому всю дорогу хтось щось дає. Коли жив у Харкові, то батько дав де мешкати, тесть на чому їздити. Та й красуня дружина заробляла непогано. Працевлаштувавшись, волинський ОДА теж не пропав. На допомогу, наче Чіп і Дейл з одноіменного мультика, поспішили тоді ще заступник губернатора в Волині Юрій Гупало зі своїми друзями і бізнес-партнерами. Наприклад, дали де пожити. Та й заселили не просто куди-небудь, а ось в цей розкішний будинок. Як розповіли наші джерела, будинок належав Оксані Шваліковській. Це невістка бізнес-партнера Юрія Гупала. Чи складав пан Мовенко якийсь договір оренди? Відповіді не почули, хоча мав би. Але чим тоді платити, якщо зі своєю скромною зарплатою, зі всілякими надбавками, яка в липні минулого року, наприклад, сягнула до 37 тисяч гривень, це надзвичайно важко. Тим паче дружина в декреті. Тут математика не сходиться. Ще більше вона не сходиться, коли зважити, якою машиною їздить пан Сергій. Ні, це не якась євробляха чи службовий ланос. Та й заможні сусіди з вулиці, певне, засміяли б, якби побачили стару копійку біля таких розкішних воріт. Поруч з таким будинком гарно дивитиметься Volkswagen Touareg 20-го року випуску, який зареєстрували під час повномасштабної війни. Така коштує $1070. І зарплатою навіть 40 тисяч гривень на таку потрібно збирати щонайменше років 5. І то за умови, що ти не їстимеш і не питимеш. Але на недоїдаючого пан Мовенко не схожий. Та й навіщо себе так мучити, якщо і тут схоже, добрі люди сердечного товариша теж підсобили. Як з'ясували з наших джерел, авто записане на такого собі Бортніка Володимира Олексійовича. Він зареєстрований в Луцьку і, як завжди буває, за дивним співпадінням, точно тут же зареєстрований Бортнік Антон Володимирович, напевне ж син, який теж є підприємцем, продає дитячі товари. За номером телефону, який є у відкритих даних, за допомогою спеціального сервісу дізнаємось ще цікавіше про цих бортніків, зокрема Антона. В когось в телефоні він підписаний як Антон Гупало, Антон – зять Гупало, Ані Гупало – жених, Антон Юрій Гупала – зять. Як то кажуть, і додати нічого. На яких підставах замгубернатора користається авто, безпосередньо запитали у власника. Через хвилин 10, так? Да, по Volkswagen Touareg, так, бо нам цікаво просто, щоб ним їздить заступник голови губернатора, чи ви в курсі, тобто на яких підставах? Бо не можу розмовляти якраз зараз. Звісно ж, ніхто нам не перетелефонував, так як і більше не брав слухавки. Тож пішли до пана Мовенка. Потрапити всередину неможливо, формально через військовий стан. Дотелефонуватись теж. Месенджері – ігнор. Тож, відвідавши захід, який проходив в стінах обласної адміністрації, вирішили скористатись нагодою і заглянули до заступника губернатора. Але нам сказали, його немає. Він у відрядженні. А він буває взагалі на роботі? Бо ми вчора були, він не було його на роботі. Ми кожен день на роботі. Вчора були, сьогодні були, його нема на роботі. Я вчора не бачила, я не знаю. Він їздить на роботу, у нього тим паче нова машина, я вже мав би бути присутній. Хоч... А при чому тут нова машина? Людина мусить чимось на роботу їздити? Почекайте. Ну так, особливо заступник другої машини мусить. Він не може так якимось іншим способом їздити на роботу, окрім хорошої машини. Я це розумію, але хотілося б запитати в нього безпосередньо, як нам допоможіть нам сконтактувати. Всі прес-центри. В кабінет до заступника голови навіть не дали прочинити дверей, тож довелось повірити на слово. Втім, повірити, що посадовець із зарплатою трохи більше 30 тисяч гривень може дозволити собі орендувати таке житло та машину, їх утримувати – важко. Повірити, що добрі друзі, екс-колеги і товариша нерозливуди допомогли заступнику губернатора і від щедрої душі оселили в маєток і дали розкішне авто в користування – можна. Що дали цю розкіш за просто так – знову ж віриться складно. А якщо припустити, що це послуга за послугу, то тут це вже не історія про добрих друзів та гостинну Волинь, а зовсім інша – про корупцію. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Прийшов військово-лікарську комісію, а на збори для відправки в армію не з'явився. Сьогодні судили лучанина, котрого звинувачують в ухиленні від призову. Чоловік зізнався, у чому причина, каже, злякався. Як його покарали, бачили наші журналісти. Миколі 32 роки. До суду прийшов сам, без адвоката. Спочатку ви пройшли військово-лікарську комісію, так? Так. Визнані придатні? Визнані придатні. Так. Коли отримали повістку? Я не пам'ятаю точного числа, це було осінь. Угу. Осені. Та готувався до армії, пройшов, того й пішов проходити взагалі, якби. А потім в кінці, перед самим самою відправкою, мені сказали в воєнкоматі, що я зразу буду, ну, якби, воювати, і того я злякався. Визнаєте винуватість? Так, визнаю. Чоловік розлучений і має 7-річну дитину. Коли отримав повістку для уточнення даних, каже, одразу пішов до центру комплектування. Я спочатку не боявся, бо то, що я був до війни обмежено придатним до військової служби. Я коли йшов проходити медкомісію, ну, я сподівався, що може буде якісь там обмеження, ще щось по цьому. А мені сказали, що я повністю придатний і йду воювати, і якби мене це схвилювало, я почав трохи вже задумуватися над цим. А що вам сказали, куди вас мали відправляти, в яку вас мали, в які війська? Мені це не повідомлювали. Мені сказали, з'явишся, тоді ми все розкажемо, куди, що і як. Більше чесності та відкритості від держави, каже, це могло б збільшити мотивацію йти до армії. Які би мали би бути кроки, можливо, влади, держави, що, на що варто звернути увагу, щоб люди мали мотивацію? Я думаю, насамперед чесність перед людьми. Ну, прямо казати, що, як, до чого, куди, що ти будеш робити. Ну, це насамперед, я так думаю. Ну і... Ну, правда, в основному правда. Людям нічого не кажуть, тако, а може десь там хтось щось наговорить, і люди тільки догадками живуть, а коли ти догадуєшся, не знаєш точно, як воно все буде про своє майбутнє, то воно якось невизначеність і страх. Прокурор просить для Миколи 3 роки ув'язнення. При вирішенні питання про призначення покарання просив врахувати суд те, що дійсно визнався до вини, він сприяв розкриттю злочину, вважає за можливе визнати вину. Виводу Миколи Миколаївича, що вилучення передбачено статті 336, брати мінімальне покарання, яке передбачено санкції в статті волі, 3 роки позбавлення. Тільки можу попросити, щоб мене суворо не карали. Після нарадчої кімнати суддя оголошує вирок. Не 3, а 2 роки тюрми. Воєводу Миколи Миколаївича слід визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні та призначити покарання із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України 2 роки позбавлення волі. Строк відбуття покарання воєводі слід рахувати з моменту приведення вироку до виконання, тобто з моменту його фактичного затримання. Відчуття, що кожному в цій залі якось ніяково. Я не є якийсь там бандит чи ще хтось, щоб сідати у в'язницю. Ну, але я розумію, що не виконав свій цей громадянський обов'язок і є покарання за це. Всі ми люди, є Конституція, написано, що ми якось жили нормально. Що я можу сказати? Звісно, страшно сідати в тюрму. Не хочеться, але ну, стануся живий. Може. Може. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Зварювальник, диякон при церкві і тато 4 діток. Історія полеглого героя Тараса Піварчука із 14-ї окремої механізованої бригади, яка не може не торкнутися душі. Йому вручили нагороду, на жаль, посмертно. І він назавжди залишиться у пам'яті і серцях своїх рідних, які із невимовним болем і сльозами на очах розповідають про нього. Більше розкаже Анна Громик. Прекрасний тато, люблячий чоловік, чудовий син та брат. Його сім'я майже в повному складі приїхала отримувати нагороду посмертно. Ця історія, як і історії всіх інших, просто перехоплюють подих. З таких людей треба брати приклад. Приклад патріота, приклад справжнього чоловіка, приклад незламності духу. Тарас Піварчук пішов воювати з перших днів війни. Без жодних вагань 25 лютого 22-го року вступив до лав війська. Жінка загиблого каже, що він в душі носив цю ідею – ідею захищати батьківщину.
Втрата рідної людини – це завжди дуже важко. Пані Валентина зі сльозами на очах розповідає, яким був її син. Він був дуже хороший дитям, неслухняним, деколи неслухняним, як діти. Але він змалку був таким дорослим, відповідальним. І хоча він був дитиною, але на сім'ї так було, що всі його слухали. Завжди, якщо почне якусь роботу, завжди доводить до кінця. Любив всіх. Він такий був по житті і з дитинства. Відповідальним. І ту любов свою з дитинства так всім любив роздавати. Дружина загиблого героя пані Ольга розповідає, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то в Тараса навіть і думки не було, покличуть його на війну чи не покличуть. Просто зібралася сумка і він пішов. Він воював в напрямку там Гуляйпільського району, це було Запорізька область. І коли поранило Тараса, він ще потрапив у лікарню. І ми з пастором ще поїхали до нього. Ми не думали, що прийде смерть. Але, на жаль, травми були важкими і несумісними з життям. Жінка розповідає, чоловіка з побратимами направили знищити засідку окупантів, з якої здійснювали щасті обстріли по наших позиціях. Їх було четверо. Просидівши в засідці цілу ніч, захисники з'ясували, звідки ведеться обстріл, і цю позицію їм вдалося знищити. Тарасу пощастило найменше. Він здійснював вистріл, і паралельно по них завдали удару окупанти. Снаряд прилетів і біля їх ніг розірвався. Уламки потрапили чоловіку поза бронежилет і пошкодили легені страхеєю. Поранений захисник тиждень боровся за життя, проте в нього відкрилася кровотеча, яку лікарі не змогли зупинити. Він назавжди покинув цей світ. Мати загиблого захисника розповіла, що найважче, що було, це розповісти дітям про смерть їхнього батька. Але спогади з ним залишилися. Діти Тараса Піварчука розповіли історії, які їм найбільше запам'яталися з татом. В донечки – це про те, як вона просила в нього купити шоколадні грибочки. Найменшого сина, як татко врятував його, коли той порізав шию. А найстарший син розповів, що йому вдалося виконати мрію тата. У нас тато був дуже хороший. Мені здається, він саме більше мене любив в сім'ї з дітей. То я його теж дуже любила. Історія одна з дитинства, її майже всі знають в нашій сім'ї, то коли я була маленька, я в тату попросила купити маленькі грибочки, знаєте, оці шоколадні, а він приїхав з роботи ввечері, змучений був, дуже радий мене бачити, хотів вже дати мені ті грибочки, я подивилася на них, кажу, мариновані, купив грибочки, а я їх не люблю. Перед війною планували поступати в семінарію. Ну і тут почалась війна, я не поступив, пішов по його слідах зварювальника і потім виконав його мрію мою, щоб поступити в семінарію. І поступив в семінарію, дуже довго, багато згадую те, що була наша мрія поступити в семінарію, я все-таки там. Дружина каже, що Тараса в селі називали Карась. Його побратими про це знали і після його загибелі прислали окупантам, так би мовити, дуже тепле вітаннячко від нього. На снаряді, який полетів на позиції до ворога, було написано «За Карася». Вічна пам'ять та шана загиблому герою і сил сім'ї, аби пережити цю втрату. Анна Громик, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Невід'ємною частиною нашої боротьби з окупантом є бойові дрони. Саме завдяки їм наші захисники можуть вражати цілі як в тилу ворога, так і у гарячих точках. І з кожною новою моделлю залізні пташки удосконалюються, щоб завдати ще більшої шкоди ворогу. Компанія-виробник із Луцька представила нові вдосконалені моделі FPV-дронів для наших захисників. Що ж змінилося та чим поповниться наше військо, дізнавалися наші журналісти. 1,5 кілограма навантаження та дальність польоту до 12 кілометрів. Невід'ємні помічники наших захисників на полі бою – бойові дрони «Камікадзе». Досконалені новою, якісною камерою, залізні пташки сміливо можна назвати очима наших воїнів. Саме вони вражають цілі як в тилу ворога, так і безпосередньо на лінії зіткнення. Сотні вражень, сотні знищеної піхоти, десятки знищеної техніки. І все завдяки ось таким пташкам –
які дозволяють нам на сьогоднішній день виживати і нищити русню. Найбільшу кількість дронів купують саме благодійники на замовлення військових. Зі слів волонтера Павла Цапюка, саме такої зброї, на жаль, не вистачає. Каже, що дрон камікадзе летить лише раз та вибухає, коли досягає ворожої цілі. Чим далі, тим важливіше, тому що обидві сторони нарощують їхню кількість. Росіяни копіюють всі наші технології, які тільки виходять на гора, і відразу масштабуються просто в промислових масштабах. Тому зараз така гонка озброєнь в небі відбувається. Виробляють дрони власноруч компанія «Дрон Арсенал». Як розповідає директор компанії, цю справу розпочали не так давно. Бажання бути корисним для армії та знання допомогли знайти себе. Каже, що серед постійних покупців – благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», які передають бійцям дрони на різні напрямки. Починали ми з того, що хотілося нам допомогти нашим хлопцям на передовій. Спочатку ми зробили 1-2 дрони, які себе гарно зарекомендували і зрозуміли, що в цьому ми можемо знайти себе. Наші дрони поставляються багатьом бригадам. Це 3-я штурмова, 100-та, 14-та. Основним клієнтом Волинської області, хто оплачує ці дрони, це є благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Тарас Зорик розповідає, що пташки постійно вдосконалюють, керуються відгуками військових та випускають нові моделі. З фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» ми співпрацюємо більше півроку. До Нового року вони почали замовляти в нас тестові моделі. Знову ж таки, ми їх узгоджували з військовими. І тільки після того, як ці моделі підійшли, ми запустили їх виробництво. Наші дрони постійно вдосконалюються, але ж відповідно і вдосконалюється на наш ворог постійно. І йде така інтелектуальна боротьба постійно. Ми щось придумуємо, якісь інші хвилі, кращий ретранслятор, а потім вони придумують щось, що вже це глушить. І так постійно така гонка. Керувати таким дроном доволі просто. Як розповідає інструктор школи «Волинь Фольконс», навчання триває зовсім недовго. Дехто це робить уже на полі бою. Насправді не важко. 3 тижні і ви вже доволі добре літаєте. 2 тижні це складає польоти на симуляторах у нас в навчальних класах і тиждень польоти на самих FPV. Виробник дронів зазначає, що дуже важливо залучати до виробництва підприємців місцевого рівня. Хочеться Волинь, молодь і в першу чергу інвесторів, які тут є, підприємців місцевого рівня, залучати до виробництва FPV. Мені здається, що підприємці повинні долучитися і замість автомобілів на перепродаж закуповувати зараз саме деталі для виробництв і тим самим наближувати нашу перемогу. Вони зможуть долучитися, допомогти і підняти економіку нашої країни. Нові модернізовані дрони випробували. Можна запевнити, що вони готові до бою. Ці дрони, які ми сьогодні потестили, вони класно керуються, мені дуже сподобалися. Кондьор не згорів, і це вже добре, тобто на старті. І картинка була гарненька. Керувався він добре, літати можна, можна буде злітати між дерев, так як ми працюємо по них. Вже зовсім скоро ці залізні пташки поїдуть завдавати шкоди окупанту. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, для новин «На часі». Сьогодні у стінах Волинської облдержадміністрації зібралися представники різних інституцій – від прокуратури і до суду. Нагода – відкриття Центру захисту та соціально-психологічної підтримки за моделлю «Барнахус». Волинський центр буде 11-тим, який відкрили в Україні. Владці кажуть, усе заради української дитини, її свідчень проти ймовірних кривдників. Разом із тим, додають, такий центр – це зобов'язання нашої країни перед іноземними партнерами на шляху до Євросоюзу. Модель з незвичайним для українського вуха словом «Барнахус» передбачає міждисциплінарні заходи, організовані під одним дахом у дружньому до дитини середовищі, де в центрі зосереджені найкращі інтереси дитини, які, схоже, заточені на те, аби вона, оточена увагою низки спеціалістів, дала найбільше показів проти своїх кривдників. Кабінетом міністрів України подано проєкт закону України про юстицію дружню до дитини. І поки цей документ ще в статусі законопроекту, тим часом в Україні відкрито вже 10 центрів за такою моделлю. Волинський – 11-й. Ви будете в тому числі той регіон, де ваш досвід будуть приймати інші регіони. Тому що ми дуже сподіваємося, що цей проект перестане бути в статусі проекту, а вже буде як вже та реальність, в якій ми постійно працюємо. Впроваджуються такі центри за допомогою представництва Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ в Україні та Міжвідомчої координаційної ради з питань правосуддя щодо неповнолітніх.
Такі проекти Барнахусу підтримувалися нами у різних країнах за останні 10 років і за підтримки урядів різних країн. І метою цього є створення належної атмосфери для дітей, яка би включала збірний комплекс послуг, які надаються дітям, які постраждали від насилля. Учасники заходу зазначають, неважливо, що каже дитина. Завдяки системі Барнахус її почують. Кожна дитина має бути почута, і в незалежності від того, що вона каже і як вона каже, ми маємо захистити максимально цю дитину. Спочатку дитину, так би мовити, підготують фахівці, а тоді вже будуть допитувати, наприклад, слідчі в кримінальному провадженні. Зі своєї сторони, органи досудового розслідування прокуратури збирають докази, але вони не повинні бути лідерами цього процесу, тому що лідерами процесу мають бути фахівці, які захищають інтереси дитини. Вони мають повідомити, коли дитина готова говорити, коли дитина готова давати свідчення. Представниця Генпрокуратури зазначає, такі центри відкривають в Україні, бо ще й мають таке зобов'язання перед іноземними партнерами на шляху до Євросоюзу. Додає, ця система не порушує чинного законодавства. Хоча досі не зрозуміло, хто буде законним представником дитини, яка потерпіла від домашнього насильства. Та й загалом, як бути, коли дитина опинилась, наприклад, в епіцентрі конфлікту дорослих і даватиме покази, будучи налаштована кимось із батьків. Або ж умисне поскаржиться на своїх батьків, які, наприклад, не мають фінансової змоги придбати їй такий же дорогий гаджет, як в однокласника. Представник Мін'юсту переконує, поява таких центрів не спровокує ріст подібних звернень. В центрі це виключно ми говоримо про ці послуги саме щодо дитини, але далі юридичні процеси. Що тобто з дитиною? Може бути відібрання дітей з таких сімей? Це вже, ну знову ж, ми ж не можемо зараз, закон це дозволяє, але це інші процеси. Тобто це зовсім інші, цей центр цього не стосується. Як спеціалісти відрізнятимуть реальні свідчення від надуманих? Та й загалом, чи не буде це інструментом для правоохоронної системи, яка заради позитивної статистики на кількість використає усі моменти, а якщо й потрібно, то навіть притягне за вуха. Такі випадки бували. Як то кажуть, час покаже. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Такою інформацією завершуємо випуск новин, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в Україні загалом і на Волині зокрема, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.